Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо в ефірі Українське радіо Миколаїв. Ви слухаєте нас на хвилях 92 FM, місті Первомайську, 105.9. Також ви можете переглянути запис програми на нашому офіційному сайті UA-Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. Сьогодні 16 липня, четвер, на студійному годиннику 12.16 у студії Ганна Статнік, за операторським пультом Денис Вакар. Ми розпочинаємо програму «Радіо День» і, як завжди, ці пері працюємо наживо, телефон студії 769240 від міста 0512. Тема сьогоднішньої розмови – допомога наркозалежним та їх родинам. 17 липня у Миколаєві відбудеться урочисте відкриття консультаційного кабінету регіонального відділення Міжнародної антинаркотичної асоціації. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив керівник Миколаївської філії Міжнародної антинаркотичної асоціації Сергій Рябець. У програмі «Радіо День» з'ясуємо, як працюватиме консультаційний кабінет, кому та у який спосіб надаватиметься допомога, які існують напрямки допомоги залежним та їх родинам. Гість студії – керівник Миколаївської філії Міжнародної антинаркотичної асоціації Сергій Рябець. Вітаємо вас, Сергію. Добрий день. У нашій студії. І перше питання таке. Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили все ж таки відкрити такий кабінет у нашому місті Миколаїв і хто був ініціатором? Ну, в первую очередь хочется сказать, почему решили открыть. Ну, потому что проблема очень сильно актуальна в наше время. Употребление наркотических веществ, их романия, алкоголизм – очень распространенная, масштабная проблема. Инициатором были мы, в первую очередь, так как вектор нашей деятельности – это лечение зависимых людей. Ваша организация, людей. Так? Да. Мы занимаемся непосредственно лечением людей, которые попали в проблему. Алкогольную, игровую, наркомания не имеет значения. Вот. И получается, мы приехали сюда с Херсонского филиала. Как организация мы существуем уже более 10 лет, у нас 18 регионов по Украине, мы открыли 4 страны, Баку, Казахстан, Азербайджан, Молдову, там где трудятся наши ребята. Вот, мы приехали сюда, нам нужен был консультационный кабинет, но получилось так, что хочется в первую очередь поблагодарить людей, которые повлияли на этот процесс, что у нас появился этот кабинет. Це тривалий такий процес був? Да, Казаковой Татьяне Викторовне, секретарь міської, Миколаївської міської ради, Шамрай Ірини Валентинівни, начальник управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради, ну, непосредственно Бережник Микола Миколаївич, медичний директор. Ну, тобто ми будемо говорити в програмі і да, про них згадаємо. Ми, да, з ним вплотную будемо там работать. Тобто всім, хто повлияв, получилось так, що ми своїми силами зробили там ремонт. Вот. Що буде відбуватися в кабінеті? Ну, ми поговоримо згодом. Скажіть, будь ласка, ви говорите, що у нас яка зараз ситуація у місті безпосередньо з наркоманією? Ой, ситуація взагалі очень-очень остра. Почему? Потому что я увидел сильный контраст, когда приехали сюда с Херсона. Ви можете так порівняти з іншими все, містами, да, наприклад. Очень сильно все описано наркоадресами. То есть, ну, страшно то, что это вещества, которые это синтетические копии. Это даже не те наркотики, которые были раньше. И эти адреса полностью везде, на всех фасадах, по всему Николаеву, везде есть. Это возможность купить бесконтактно. Вообще 13-14 лет ребенок может купить. Телефону все равно, сколько ему лет. Телефон не понимает, сколько тобто, лет ребенку. Наркомания, она и молодше, они так? Бесконтактно просто из-за этих адресов в телеграм-канале покупают, заказывают, закладку им приходит адрес, они идут, находят эти вещества. И вещества эти просто до такой степени сильно убивают, разрушают мозг очень быстро, что человек может в себя не прийти никогда. Ну и представьте себе, 13-летний ребенок пробует эти соли. Ну, конечно, проблема широкая. И родители не знают, что с ним делать, когда он приходит домой в неадекватном состоянии. Вот поэтому есть. І зрозуміти, які перші ознаки незрозуміло в дитини, що з нею робити, так? Тоді давайте послухаємо коментар на цього медичного директора Центру соціально значущих хвороб Миколи Бережник. І він якраз і розповість нам про основні ознаки вживання наркотиків та як ці речовини, зокрема, впливають на людей. Давайте послухаємо. Дякую, мовчники. Наркотичні речовини мають як вплив фізичний на людину, так мають і вплив психіатричний. Фізичний вплив, він відображається
як в порушеннях органів та систем функціонування, ну, ми розуміємо, що може бути і порушення мозгової діяльності, порушення функцій печені, функцій легень, функцій серця, нирок. Тобто всі органи системи можуть бути задіяні внаслідок вживання наркотичної речовини, як токсичної речовини. Але є і такий не менш, а може і більш пагубний вплив, як вплив на психічну систему. Починаючи від порушення уваги, швидкості реакції, пам'яті, мислення, розуміння обставин, критики, закінчується тим, що сам наркотик, він впливає таким чином, що з'являється бажання вживати ще більше наркотиків, з яким сама людина, хвора людина, не може впоратися. Це так називаємий потяг, який може бути як імпульсивний, так і компульсивний. І це найвище, мабуть, найгірше, що може викликати наркотична речовина, тому що фізичні які зміни медичні працівники за допомогою лікарських засобів можуть знизити або взагалі їх ліквідувати, але психічний стан хворого, він залишається таким тривалий час, і після перебування в лікувальному закладі, після виписки з нього, у хворих залишається ще великий потяг до вживання наркотичної речовини. З якими в багатьох випадках вони не можуть впоратися, і починають вживання наркотичних речовин знову. Основними ознаками вживання наркотичних речовин, те, що можуть побачити батьки вдома, це перше, це зміна в поведінці дитини або родича, зміна в пріоритетах та інтересах, зовні, це як зазвичай зменшення ваги, почервоніння очей, зміни реакції зрини та інше, з'являється нежить, бо ніколи не було. Тобто є такі ознаки, які є, можуть бути такими першими критеріями того, що хтось з родичів вживає наркотичну речовину. Перше, людина повинна бажати, щиро бажати, щоб його вилікували. По-друге, він повинен пройти всі етапи лікування. Це не лише, щоб його лікував лікар у відділенні, а за допомогою медикаментів, але він повинен ще пройти етапи як реабілітації, так і етапи ресоціалізації. Ось, це був медичний директор Центру соціально значущих хвороб Микола Бережник, і він нам розповів про ознаки, які потрібно безпосередньо, можливо, якщо в родині в когось трапилась така біда, то на що потрібно звернути увагу на своїх близьких, і такі ознаки є. Так, скажіть, будь ласка, ми повертаємося до роботи кабінету. Як працюватиме кабінет, яку допомогу можна буде в ньому отримати? Ну, кабинет будет работать с понедельника по пятницу, расписание с 8 до 4. Вот. Что-то можно получить. Если есть у родителей какие-то подозрения, вот, как Николай Николаевич говорит, какие-то там глаза красные, не спит, зрачки большие, вес потерял, но они еще не понимают, что с ним происходит. Агрессивные, эмоциональные качели происходят, эмоциональные состояния меняются. Они могут приходить к нам, у нас есть специалисты конкретно с нашей организацией, вот, услышать ответы на любые вопросы вообще. Как по поведению понять, как убедиться, мы можем вести, консультировать, то есть они могут с нами советоваться. То есть они придут к нам, услышат первичную информацию, первичное консультирование, можно, может быть, на котором мы уже поймем, что есть факт употребления конкретный, нужно внедряться, что-то делать. Дальше мы в любом случае их приглашаем посещать семинар, тоже бесплатный, по субботам, которые будут происходить, где конкретно подача информации идет непосредственно в ключе для родственника. Как себя вести по отношению к зависимым, чтобы не навредить? Но ведь такая, так? Как себя вести, чтобы не способствовать этому употреблению? Где не нужно забирать ответственность, где нужно оставить с ответственностью? То есть для того, чтобы зависимый захотел в своей жизни что-то менять, он должен понять, что та сфера, которая забирает у него ответственность, перестала это делать. То есть он остается, так сказать, со своей головой. То есть как спровоцировать осознание в нем? Он не признает, что он в проблеме, потому что он не сталкивается с последствиями. А последствия не у него не появляются из-за того, что родители их решают, эти проблемы, например, длительное время. Ну, как минимум, мы об этом говорим. Есть информационная подача для родителя, очень подробно, широко мы это доносим, объясняем. А там уже их ответственность, как что делать. Ну, по крайней мере, как себя вести, как понять, как увидеть, мы об этом говорим. Это Це ви говорите для близьких, так? А да. Безпосередньо люди, які зловживають, також ви для них проводите якісь відповідні заходи? Ну, і если... також вони можуть приходити до вас консультуватись, так? Вообще легко, всі можуть прийти, всі. Ну, як правило, зачастую приходить тільки родитель, тому що сам зависимий не признає свою болезнь какой-то кусок времени, да, в начальному етапі, так тим більше.
руководствуются формами отрицания. Вот. Но если пришел сам зависимый, он так само может с нами поговорить. Ну, то есть, как минимум, мотивационное консультирование он получит. Ну, то есть, мы ему объясним, что будет происходить дальше. Ну, и как бы ты же понимаешь. Вот. Ну, и в этом ключе с ним общаться. Если он действительно хочет поменять свою жизнь, и если он пришел на консультацию, то это уже как бы звоночек, что что-то есть. Да? Ну, а так в основном приходят родители. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, консультації будуть проводити тільки ваші співробітники організації, чи да. запрошуватимете безпосередньо, можливо, якихось лікарів, ще когось, якихось менторів? Ну, смотрите, у нас же ж комплекс, центр соціально значущих хвороб. Чоловік прийти може спочатку к бережнику Николаю Ніколаєвичу, да, експерту в направлении наркології. Ну, то есть, пообщаться там, если ему нужно снять там острую абстиненцию или биосостояние, ввести в норму, то есть ему больше туда, к врачу, какую-то медикаментозную схему пройти и так далее. Но потом нужно направлять нам. Мы конкретно занимаемся лечением моделей поведения, мышления. То есть к нам человек уже приходит после снятия острой абстиненции. Угу. То есть если ему надо био восстановить, он идет к врачу. Там капается или что ему нужно сделать. К нам он уже приходит. Это же такой другой этап лекувания. Ну, то есть у нас процесс длительный. Мы не смотрим на то, что человек употреблял. Не имеет значения. Есть модели поведения, которые сформировались до употребления еще. Угу. Потом в употреблении они заточились. Манипуляции, обманы, лживость, хитрость, уход от ответственности. Человек эмоционально не взрослеет. Деградирует, можно сказать так. Он учится обманывать. Ну, угу. А взрослеть не взрослеет. Вот, и мы уже работаем конкретно с мышлением, с поведением, с чувствами, с манипуляциями. Угу. Скажіть, будь ласка, в Миколаєві ви ж працюєте вже близько 7 місяців, так? Да. І да. за цей час, чи багато у вас було таких людей і який вік їх? Конечно, та багато людей, в основному родственники обращаются, ну, разный вік. Якщо алкоголь взяти, то можна там 40, 35. 45, 50, а если взять уже наркотики, синтетические эти копии, за которые мы говорили, то там возраст 18, может быть и 17, может быть и 19, и 20. Скажите, а девчата есть серед них? Есть и девчата. Ну, чаще хлопцы, но девчата тоже есть. Зрозуміло. Послуги, які будуть надаватися в кабінеті, вони будуть всі безкоштовні, чи є якийсь відповідний перелік послуг, які будуть за кошти? Абсолютно всі безплатно. Консультація, семінари, все безплатно. Тобто до того моменту, як родственник захоче вже внедритися конкретно, угу. да, щоб чоловіка ну, реинтегрировать, ресоциализировать зависимого, который появился у них в семье. Он может бесплатно приходить, консультироваться, посещать семинары, хотя бы слышать информацию. Для того, чтобы родитель вообще понимал, что с ним происходит. Там куча информации, как оно сформировалось, какие конкретные симптоматика зависимости, как она проявляется, как ему себя вести и так Но, далее. Но, дивіться, якщо це направлено на родичів, так? Так. Як це через родичів, родичі потім будуть направляти вже ці свої знання, які мають, будуть застосовувати до своїх рідних, які зловживають наркотиками безпосередньо чи алкоголем, так? Да, да. Все, ми працюємо в першу чергу з сімейною сферою. Якщо вони звернулися, якщо зависимий там з'явився, то він прогресує саме в сімейній сфері. І якщо він прогресує в сімейній сфері, значить він не може нігде більше существувати. Для того, щоб зависимий прогрессировал, ему нужна от кого-то подпитка постоянно финансовая, ну и спать, кушать, и он безработный. Где он это все берет? Вопрос. Конечно же, в семейной сфере. Способів, и не тільки в сімейній. В основном в семейной сфере. То есть, если родственники, мама, папа начинают с ним общаться, то есть, с ихней подачи у него должно формироваться осознание и желание что-то менять. То есть, они категорично выставляют свою позицию. То есть, слушай, нам не надо наркоман в семье. Как бы, ну, ты же понимаешь, уже, да, вроде расставили все точки над «и», понятно, что ты употребляешь, как бы, ну, что мы с этим делаем? Угу. Он то вы. Ну, то есть, в каком ключе с ним общаться, они услышат. Вот и все. А там дальше уже в зависимости, насколько у них позиция. Если они отставят эту интервенцию, то тогда в нем провоцируется желание в своей жизни что-то менять, и он едет лечиться. Потому что неизбежная часть болезни – это форма отрицания. Не хочу, не буду, он минимизирует, тобто, он проецирует. Это нормально. Зрозуміло, самим лікуванням ви не займаєтеся, ну, соціально-психологічним лікуванням. Смотрите, это мы говорим конкретно за мотивацию человека. Мы ж не будем угу. его принудительным способом забирать с дому и так далее. Ну, зачем это? Это неправильный метод, абсолютно. Он должен приехать сам, с родителями, то есть уже подготовленный. Дальше у нас есть процесс реинтеграции. Угу. Если мы будем брать во внимание процесс лечения, программа год.
Да, мы этим и занимаемся. Помимо консультирования... Это в среднем, так? Вообще, это основной вектор нашей деятельности. Его не видно, он находится внутренний процесс. Это то, чем мы и занимаемся, конкретно лечением в центре. Вот, по расписанию человек живет. Процесс реинтеграции полгода, угу. Плюс ресоциализация еще полгода, адаптация и плавный выход в социум с поддержкой наших людей, которые в организации находятся. Человек плавно выезжает в социум. Программа год. А далее еще? А далее человек уже думает, как ему жить. Он может остаться в організації, якщо він хоче цього. Ви потім просто... вже не стежите за цією людиною, людина вже вільна, ні, не так? Не стежимо. Зрозуміло. І давайте после поговоримо години. Про те, з якими організаціями ви співпрацюєте в боротьбі з поширенням наркоманії. Ну, здесь... По Николаеву, как бы мы, да, ну вообще по всей Украине, мы сотрудничаем и с патрульной полицией, в первую очередь мы сотрудничаем с департаментом противодействия наркозлочинности, с управлением молодежной политики, со службами семьи, детей и молоді. Вот, ну то есть по максимуму со всеми сотрудничаем. Тобто це і обмін якоюсь інформацією, це якісь і спільні заходи, да, так? Да, ну можеш обратиться, допустим, соцслужбы, например, сказать, что вот есть вот мама, у которой там алкоголик, сын, угу. И он там тиран домашний, как бы что делать? Пускай приходит на группу, мы ее проинформируем, на семинаре имею в виду, послушает информацию, в каком ключе с ним общаться и так далее, и что делать вообще. Вот, но... Ну все. Зрозуміло. І тоді говоримо про організації, якими співпрацюєте, зокрема про роботу поліції, яка працює в напрямку затримання осіб, які здійснюють незаконні дії, пов'язані з наркотичними засобами. Нам телефоном розповів тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника управління протидії наркозлочинності Головного управління Національної поліції Миколаївської області Віталій Сологуб. Давайте послухаємо, що він каже. Поліція підтримує будь-які заходи. Це відкриття консультаційного кабінету, це реабілітаційні центри, це будь-які кабінети анонімні, це лікування в державних установах, не в державних установах. Усе, що діє в рамках чинного законодавства. Це ну, потрібно, тому що не може бути один шлях допомоги. Вони повинні різні. І поліція також працює у напрямку своєї основної діяльності – це зменшення кількості осіб, які допускають незаконний обмін. Я хочу зазначити лише в тому, що ми працюємо в напрямку затримання осіб, які здійснюють незаконні дії, пов'язані з наркотичними засобами, психотропними речовинами. Ці дії мають на теперішній час різні вияви – це і нарколабораторії, це і незаконний збут наркотиків і сильнодіючих, і отруйних речовин, і психотропних речовин, і прекурсорів. Це і місця, де вживають наркотичні засоби, це і схиляння до вживання наркотичних засобів і психотропних речовин. У поліції Миколаївської області є результати у цих напрямках. Також ми вивчаємо опит інших структур, які мають напрацювання в цьому напрямку. І ми вже в цьому році затримали біля десятка осіб, які здійснювали збут наркотичних засобів і психотропних речовин, використовуючи месенджери і інтернет-сайти. Ми також працюємо в напрямку профілактики, це зустрічі з молоддю. І я вважаю, це основний шлях, яким повинна йти держава. Тому що завжди є пропозиція і завжди є споживач. І коли буде менше споживачів, то пропозиції залишаться невикористані. І зустрічі наші з молоддю нас натокнули на цю думку, що необхідно ще більше проводити зустрічі і лекції і вести більш жорстку антинаркотичну пропаганду. Тому що, на жаль, на сьогоднішній день молодь вважається нормою вживати наркотичні засоби. Вони вважають, що можуть в будь-який час зупинитись, але це хибна думка. Також ми кожен рік проводимо спеціальні заходи щодо знищення посівів наркомисних рослин. Це шлях припинення доступу наркотичних засобів до споживачів. Ми завжди вдячні небайдужим особам, які звертаються до чергових частин на телефони 102 і повідомляють, де здійснюється незаконне культивування наркомисних рослин.
Представник поліції Віталій Сологуб розповів нам, як працює поліція в даному напрямку і що він говорить. Говорить про те, що молодь вважає нормою, так, вживання наркотиків, і це для них нормально, і вони вважають про те, що вони в будь-який час можуть кинути цю справу, так? Звісно. Коли чоловік починає употребляти наркотики, одразу ж формуються механізми защиты. Это мы называем еще розовий період, когда он не чувствует никаких последствий, он чувствует только эйфорию и все, что с этим связано. Так устроен мозг, он руководствуется отрицанием. Это тоже целая отдельная тема, на которую мы доносим в процессе лечения самим зависимым. Вообще там целый комплекс большой. Зависимый постоянно в процессе лечения слышит о зависимости, о ее проявлениях, и в себе он это все отслеживает в процессе времени, начинает понимать и отслаивать эти модели поведения. То есть да, когда человек начинает употреблять, он не осознает плачебность вообще, куда он залез и что происходит. Но тут все равно вопросы к тому, что есть семейная сфера, в которой он сформировался. Но вообще на самом деле это очень редко, чтобы человек начал употреблять наркотики или алкоголь, если он родился в семье, в которой был достаток общения, где родители друзья, где он чувствует себя комфортно, где не бьют, где сами родители не употребляют, где родители лидеры являются примером. Он никогда не пойдет в социальную сферу, там, где употребляют наркотики. Ему будет изначально это неинтересно, потому что родители ним занимаются, футбол, там, кружки какие-то, еще. У нас просто в наше время тоже много отсутствует, знаете, было бы больше площадок детских, еще бы больше этих всех, чтобы оно было более доступно, не так дорого, например. Угу. Спортивные какие-то вот эти мероприятия, на которые может ходить ребенок и развиваться в ту сторону. И интерес этот деструктивный не начнет появляться у него как в голове. Это тоже очень важно. Мы говорили про це із начальником міського управління молодіжної політики Олександром Рябенко, і він також розповів, що в місті проводяться молодіжні спортивні заходи, і, зокрема, вони направлені на популяризацію здорового способу життя. Також він і підтримав ініціативу відкриття консультаційного центру. Давайте послухаємо, що він каже. На нашу думку, на думку управління, питання пропагування здорового способу життя, питання щодо показання для молодих хлопців і дівчат, що молодим, здоровим, красивим бути значно краще, ті основи, які потрібно закласти і в батьківській турботі, і у школі, і в тому числі через заходи профілактики з міського рівня, вкрай важливі. Тому створення такого кабінету, такого приміщення, місця, де хлопці і дівчата зможуть отримати консультацію, якусь первинну допомогу, розповісти те, що вони, можливо, якось наважуються своїм рідним та близьким, вкрай важливо для міста, для його розвитку, як міста молоді. Так, дійсно, є така проблема, і вона не тільки в Миколаєві. Спілкуючись з представниками молодіжних управлінь різних міст, здебільшого обласних центрів, вона є по всій країні, і, на жаль, вона молодша. Тому профілактику потрібно займатися, на нашу думку, чуть ли не з 5-го, 6-го, можливо, навіть і раніше класів. Тому це дуже позитивна штука і край позитивно сприяє для розвитку міста. Пропагування здорового способу життя, спортивний напрямок є одним з пріоритетних розвитку молодіжної політики в місті Миколаєві. Ті ініціативи, які надходять до управління з боку громадських організацій, завжди знаходять свою підтримку в той чи іншій формі. Крім того, у нас в тому році, і я великаю надію, що в цьому році також відбудеться такий молодіжний спортивний фестиваль, який показує результати тих молодих хлопців та дівчат, які займаються саме спортом, чого вони можуть досягти, ким вони в принципі становляться. А яскравий приклад того, як хлопці та дівчата досягають успіху, не вживаючи, не пробуючи, а навіть більше роблять нахил на своє тіло, на свій розум, на своє самовдосконалення, воно повинно бути, як то кажуть, як мов більше пропаговано для того, щоб інші наші молоді миколаївці дивилися на їх та брали з них приклад. Начальник міського управління молодіжної політики Олександр Рябенко розповідає про те, що чимало заходів проводиться. Зараз, на жаль, вони трошки обмежені у зв'язку з карантином і не можуть ту кількість заходів проводити, які проводилися раніше, зараз проводити. І розкажіть, будь ласка, яку ще допомогу надає ваша організація і у яких, ну, зокрема, які проблеми порушує? Ну, смотрите, яку допомогу? Ми так же само... Основной вектор – это внутренний процесс лечения самого зависимого человека, который не видно. Но так же само параллельно с этим мы можем проводить в направлении профилактики в учебовых закладах, в школах, высших учебовых закладах, по запросу соцслужбы или патрульной полиции, лекции, первичную информацию для студентов. Доступным языком отвечать абсолютно на любой провокационный вопрос –
От, так сказати. А бувають такі питання? Бувають такі питання, що трава – легкий наркотик. Ну, і ми об'ясняємо, що легкий наркотик, що тяжелий наркотик. Звісно, ну, то есть, ілюзії стараємося немножечко розрушити. То есть в таком направлении. Ну, такая информация у нас есть для студентов, которая немножечко столкнет, может, с реальностью. Вот, потому что вот, даже бывает, знаете, общаешься, пришел в школу, видно, кто-то сидеть может, допустим, меня это не касается, это не про меня, ну и якобы... Алкоголик, который лежит на лавочке уже в стадии страшной алкогольной зависимости, тоже когда-то сидел. Да, у него может быть и три высших образования, но почему-то ж он таким стал. Ну, и то есть, ну, в таком ключе объясняем, рассказываем. Ну, и тоже, чтобы оно не звучало как запретный плод, чтобы не спровоцировать, наоборот, желание. Но на любые вопросы можем отвечать и первичную информацию, как формируется зависимость, как она развивается, как она прогрессирует, как это все вообще проводите происходит. Проводите разъяснивальную такую работу. Конечно, информация така широка, інтересна. Зрозуміло. Я вам дякую. Наша передача добігає кінця. Тема сьогоднішньої розмови – допомога наркозалежним та їх родинам. Експерт студії – керівник Миколаївської філії Міжнародної антинаркотичної асоціації Сергій Рябець. Дякуємо вам, Сергій. І вам дякую. А з вами була ведуча Ганна Стаднік, за операторським пультом Денис Вакар. Почуємось і, звичайно, побачимось. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного. Слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».